Характерник запрошує вас до знайомства із оповіданням Роберта Шеклі «Сезон риболовлі». Роберт Шеклі. Сезон риболовлі. Вони жили в цьому районі лише тиждень. То були для них перші запросини в гості. Прийшовши точно о 8:30, вони упевнились, що Кармайкли вже готові прийняти їх. Над ганком світив ліхтар. Вхідні двері трохи прочинені. Вітальня залита яскравим світлом. «Я гарно виглядаю?» – спитала Філіпс перед дверима. «Шви рівні? Зачіска не розтріпалася?» «Та ти просто як картинка», – запевнив її чоловік. «Дивись, тільки не зіпсуй враження. Набирай очки й далі». Вона зробила йому гримаску і натиснула кнопку дзвоника біля дверей. З будинку долинув лагідний передзвін. Молен поправив краватку і став чекати. Потім трошечки витяг кутик хусточки з нарудної кишені. «Мабуть, вони у погрібці, готують джин», – сказав він дружині. «Подзвонити знову?» «Ні, зачекаємо хвилинку». Вони почекали, тоді все-таки подзвонили. Знову пролунав передзвін. «Дуже дивно», – промовила Філіпс через кілька хвилин. «Призначено ж на сьогодні, хіба не так?» Чоловік кивнув головою. Кармайкли навіть вікна залишили розчиненими. Весняний вечір був дуже теплий. Крізь жалюзі було видно стіл, приготовлений для гри у бридж. Стільці навколо нього, таці з солодощами. Все у повній готовності. Але зустрічати гостей ніхто не виходив. «Може, вони кудись відлучилися?» – спитала Філіс Молен. Її чоловік швиденько збігав через газон до гаража. «Машина їхня на місці». Він повернувся на ганок і ширше прочинив двері. «Джиммі, не заходь». «Я не заходжу». Він просунув голову у двері. «Гей, є хто в домі?» Тиша у всьому будинку. «Гей!» – крикнув він гучніше і уважно прислухався. Йому було добре чути веселі голоси з сусіднього будинку. Там жваво розмовляли, сміялися. По вулиці проїхав автомобіль. А він усе дослухався. Десь у будинку скрипнула мостина. І знову тиша. «Вони не могли піти з дому і залишити все ось так, як воно є», – сказав він дружині. «Напевно, щось трапилось». І зайшов усередину. Філіс рушила за ним, але нерішуче зупинилась у вітальні, коли він попрямував до кухні. Вона чула, як він розчинив двері у погріб і покликав. «Гей, хто-небудь!» Тоді зачинив назад. Вернувся до вітальні і похмуро почвалав сходами на другий поверх. За хвилину Молен з'явився знову геть спантеличений. «Там теж нікого нема», – пробормотів він. «Ходімо звідси», – сказала Філіс, ураз відчувши себе вкрай незатишно, у цьому святково освітленому порожньому будинку. Вони трохи посперечалися, чи залишити записку. Вирішили, не треба. Поспішили на вулицю. «А може слід було закрити вхідні двері?» – спитав раптом Джим, коли вони вже трохи відійшли. «Чим це поможе? Вікна все одно відчинені». «А все-таки». Він повернувся і причинив двері. Вони повільно брели додому, раз у раз оглядаючись на порожній будинок. Молен ще й досі трохи сподівався, що Кармайкли вибіжать слідом і гукатимуть. «Ми пожартували». Та в будинку ніщо навіть не ворухнулось. Їхній будинок стояв у сусідньому кварталі. Двоповерхове цегляне бунгало. Таке саме, як і 200 інших у цьому районі. Містер Картер був удома. Він сидів біля ломберного столу і виготовляв собі штучні мушки. Працював повільно і ретельно. У спритних дбайливих пальцях так і миготіли кольорові нитки. Він настільки заглибився у роботу, що навіть не почув, як увійшли Молени. «Тато, ми вже вдома», – повідомив Філіс. «Ого», – пробурмотів містер Картер.
«Поглянь, яка краса!» Він показав готову мушку. То була точна копія шершня. Гачок дуже майстерно сховано під плетивом жовтих та чорних ниток. «По-моєму, Кармайкли зникли з дому», – сказав Молен, чіпляючи куртку на вішалку. «Я вранці піду на стару затоку», – мовив містер Картер. «Щось мені підказує, що я там знайду ту невловиму форель». Молен гмокнув собі під ніс. Із батьком Любої Філліс розмовляти важко. Останнім часом він, крім риболовлі, не говорить ні про що. Справивши 70-ліття, старий остаточно відійшов від свого процвітаючого бізнесу і всією душею віддався улюбленому дозвіллю. Хоч і давно вже розміняв 80-ок, виглядав містер Картер чудово. «Це просто дивовижно», – думав Молен. «Рожева шкіра, ясні безтурботні очі, гладко зачесене назад сніжно-сиве волосся. Взагалі, при повній тямі, але лише коли з ним говорити про риболовлю». «Давайте трохи підвечеряємо», – сказала Філліс. Вона знехотя стягнула з голови червоний капелюшок, пригладила вуалетку і поклала капелюшок на тумбочку. Містер Картер ще раз обкрутив ниткою свого шершня, прискіпливо обдивився його, поклав на стіл і пішов слідом за дочкою на кухню. Поки Філліс готувала каву, Молен розповідав старому про дивну пригоду. Відповідь містера Картера була цілком характерна. «Порибалиш трохи вранці, і як рукою зніме, заспокоїшся. Рибалка, Джиме, це більше, ніж забава. Рибалка – то спосіб життя. І водночас це філософія. Я залюбки відшукую тиху заводь, сідаю на березі і уявляю собі, що коли десь на світі є риба, то чому б їй не буде саме тут?» Філіс усміхнулась, побачивши, як засовався Джим на своєму стільці. Коли татусь заводиться, зупинити його вже неможливо. А завестися він може у будь-яку хвилину. «От візьмемо, наприклад, молодого адміністратора», – вів далі містер Картер. «Такого, як ти, Джиме, що впевнено крокує коридорами влади. Типове явище, га? Але в кінці всіх коридорів його чекає струмок із фореллю. Або візьмемо політика. Ти ж їх чимало зустрічаєш в Олбані. З портфелем у руці. Заклопотаний». «Дуже темно», – промовила Філліс, перебиваючи батька на півслові. В руках вона тримала нерозпечатану пляшку молока. «Гляньте, пляшку випустила Стенертонська молочарня». На зеленій етикетці був напис «Стенеронька мочання». «І сюди гляньте», – тицнула вона пальцем. Нижче було надруковано. «Осволено Нью-Йоркський правлінням охорони здоров'я». Але це скидалося на дуже незграбну підробку офіційної етикетки. «Звідки воно в тебе?» – спитав Молен. «Ну, напевно, з лавки містера Ілджера. Може, це якісь вихиляси реклами?» «Я зневажаю тих, хто ловить рибу на мотиля», – поважно промовив містер Картер. «Муха. Муха – то мистецький витвір. А люди, що рибалять з мотилем, здатні обкрадати сиріт і спалювати церкви». «Не смій це пити», – сказав Молен. «Давай продивимося усі харчі, що ти купила». Підробка виявилася у ще трьох продуктах. Коробка цукерок, начебто виготовлена Меллоу Байтом, замість звичної малинової наліпки мала оранжеву. Була також банка американського сиру, майже на третину більша за нормальну банку для цього сорту. А ще пляшка зельтерської вди. «Це вже зовсім казна що», – потираючи підборіддя, зауважив Молен. «Риб'ячу молодь я завжди кидаю назад у воду», – говорив далі містер Картер. «Запихати її в торбу – то не спортивно. І це є один з законів справжнього рибальства. Нехай собі ростуть. Нехай розвиваються і дозрівають. Хай набираються досвіду. Я хочу мати справу зі зрілими, хитрющими особинами. Такими, що вмить ховаються під корчами, або тікають геть, тільки-но на березі з'явиться рибалка. Тобто з такими, що здатні вступити зі мною у двобій».
«Віднесу цю погань завтра назад до Ілджера», – вирішив Молен і став укладати продукти у паперову торбинку. «Якщо помітите ще й щось подібне, не їжте і не викидайте». «Стара затока. Оце таке місце», – проголосив містер Картер. «Ось де вони ховаються». Настав суботній ранок. Осяйний і прекрасний. Містер Картер устав раніше за всіх, поснідав і вирядився до старої затоки. Він ступав легкою хлоп'ячою ходою. На голові хвацько заломлений, поношений капелюх, прикрашений штучними мушками. Незабаром і Молен, допивши каву, вийшов з дому і попрямував до будинку Кармайклів. Автомашина, як і раніше, стояла в гаражі. Вікна досі розчинені. На ломберному столику лежали наготовлені карти. Всюди горіла електрика. Все нітрохи не змінилося з учорашнього вечора. Це нагадувало Моленові читане колись оповідання про корабель, що плив під усіма вітрилами. І на борту в нього був повнісінький порядок. Але жодної живої душі. «Я думаю, може треба когось повідомити», – запитала Філліс, коли він повернувся додому. «Тепер я вже певна, з ними щось сталося». «Правильно, але кого повідомити? Вони досі ще почувалися чужинцями в цьому районі. Тільки-но почали вітатися на вулиці з трьома чи чотирма родинами і не мали уявлення, хто з них знається з Кармайклами». Проблему розв'язав несподіваний телефонний дзвінок. «Якщо це хтось з сусідів, – гукнув Джим, коли Філіс підняла трубку, – спитай у них. Алло? Здрастуйте. Я не певна, що ви мене знаєте. Це Меріан Карпентер. Я живу на початку кварталу. Шукаю свого чоловіка. Він часом до вас не залетів?» Хоча голос по телефону звучав якось металічним, але в ньому виразно почувалися нотки тривоги і перестраху. «Ні, в чому справа? Зранку в нас гостей не було». «Зрозуміло», – жіночий голос ніби завагався. «Може, ми вам могли би чимось допомогти?» – спитала Філліс. «Я нічого не розумію», – сказала місіс Карпентер. «Ми з Джорджем, чоловіком моїм, вранці разом поснідали. Потім він пішов на другий поверх по куртку, і більше я його не бачила». «Ой, він, напевно ж, не спускався сходами. Я зійшла нагору подивитись, що там його затримало. Ми збирались їхати за місто, а його нема. Я пошукала його по всьому домі. Гадала, може то він так недоречно жартує, хоча Джордж взагалі до жартів не схильний. Тож зазирнула під усі ліжка, усі комірчини. Тоді сходила до підвалу, попиталася у сусідів. Тільки ніхто його не бачив. Я подумала, може він завітав до вас. Він бо говорив, що збирається зайти». Філіс розповіла їй про те, що зникли й Кармайкли. «Джиме», – сказала Філіс, коли жінки обмінялися ще кількома схвильованими репліками і поклали трубки. «Мені це не подобається. Мабуть, тобі слід повідомити про Кармайклів у поліції». «Який у нас буде вигляд, коли виявляється, що вони щасливо повернулися з Олбані, де відвідували друзів?» «Все одно, наче доведеться ризикнути». Джим знайшов номер телефону і накрутив його на диску. Але почув сигнал «Зайнято». «Краще я сходжу туди сам». «Добре, і захопи ці підробки». Вона подала йому паперову торбу. Капітанові поліції Леснеру, рум'янощокому і вельми терплячому, протягом ночі і нинішнього ранку довелося вислухати цілий потік скарг. Збилися з ніг патрульні наряди, страшенно стомилися сержанти, а найбільше стомився він сам. А однак провів містера Молена до свого кабінету і уважно його вислухав. «Я прошу записати на папері все, що ви мені розповіли», – сказав Леснер, коли Молен скінчив. «Вчора ввечері нам подзвонив про Кармайклів їхній сусід. Ми намагалися встановити їхнє місцезнаходження. Якщо рахувати ще й чоловіка містера Карпентер, то це вже буде 10 за 2 дні». «10 чого?» «10 зникнень.
«Святий Боже!» – ледве видихнув Мален і переклав з руки в руку паперову торбу. «І всі з нашого міста?» «Всі до одного», – суворо ствердив капітан Леснер. «І тільки з житлового району Вейнсвілл, в нашому місті. Точніше, з 4 прямокутних кварталів цього району». Він навів назви вулиць. «Я мешкаю саме там», – сказав Мален. «І я теж». «У вас є якісь підозри, хто би міг бути викрадачем?» – запитав Мален. «Ми не думаємо, що це викрадач-шантажист», – запалюючи вже 20-ту за сьогодні сигарету, – сказав Леснер. «Ніхто не зажадав викупу. Не простежується якийсь відбір. Багато хто із зниклих осіб не міг би становити для викрадача якогось грошового інтересу. А гуртова торгівля заручниками – то це вже зовсім безнадійний намір. Тоді виходить маніяк. Напевне. Але як йому вдається захопити цілі родини? Або дорослих дужих чоловіків, таких от, як ви. І де він їх переховує? Їх чи їхні трупи?» Леснер із люттю зім'яв сигарету. «Мої люди обшарили метр за метром усе місто. Обстежили всі ями і насипи у радіусі 20 миль. Федеральна поліція зупиняє всі автомобілі і досі не знайшла нічого». «Ой, тут іще одна халепа», – пригадав Молен і показав капітанові підроблені продукти. «Тут я теж не маю чого сказати», – похмуро признався Леснер. «На цю капость просто не вистачило часу. Надто багато інших скарг». Задзвонив телефон, та Леснер не підіймав трубки. «Втім, це не схоже на витівки чорного ринку. Я надіслав дещо з цих товарів на експертизу до Олбані. Намагаюся знайти джерело, з якого вони походять. Не виключено, що з-за кордону. А власне, то ФБР мало б... Чорти б узяли цей телефон». Він смикнув до себе трубку. «Леснер слухає». «Так, так. Ти певна цього?» «Звичайно ж, Мері. Я якраз скоро звільняюся». І поклав трубку. Його рум'яне обличчя раптом пополотніло. «Дзвонила сестра моєї дружини», – сказав він. «А дружина зникла». Молен мчав стрімголов додому. Загальмував так різко, що мало не розбив собі лоба об вітрове скло. І, мов вихор, увірвався до хати. «Філіс!» – зойкнув він. «Де ж вона? О, Господи, якщо вона пропала?» «В чим річ?» – спитала Філіс, виглядаючи з кухні. Я думав, він схопив її в обійми і стиснув так, що вона скрикнула від болю. «Справді», – засміявся він, – «ми з тобою наче молодята, а одружені вже більше як 1.5 року». Він розповів їй все, про що довідався у поліції. Філіс обвела поглядом вітальню. Як тут було радісно та затишно ще тиждень тому. А тепер її лякає навіть тінь під канапою. Вона здригається, побачивши відчинені двері до комірчини. Схоже, що спокою їй тут більше не буде. Постукали у вхідні двері. «Не ходи», – звеліла Філіс. «Хто там?» – гукнув Мален. «Джо Датон, сусіда ваш. Ви, мабуть, чули наші новини». «Так», – відповів Мален, стоячи перед зачиненими дверима. «Ми барикадуємо вулиці», – сказав Датон. «Будемо стежити за всіма, хто прибуває сюди, і звідси вибуває. Цьому слід покласти край, якщо поліція неспроможна. Пристаєте до нас?» «Та певно ж», – сказав Молен і відчинив двері. За порогом стояв низенький смалявий чоловік у старій солдатській куртці. У руці він стискав дерев'яну палицю із метр завдовжки. «Ми хочемо цілком заблокувати всі наші квартали», – мовив Датон. «Якщо знову хтось зникне, то вже тільки як провалиться крізь землю». Мален поцілував дружину і пішов за Датоном. Під кінець дня у школі відбулися великі збори. Зійшлося практично все населення розтривожених кварталів. Приміщення школи не могло вмістити усіх. Перше, що дізналися люди на зборах, було те, що, незважаючи на щільне блокування, в районі Вейнсвілл зникло ще 3 чоловік. Виступив містер Леснер і повідомив збори, що він зажадав телефонної допомоги з Олбані. Сюди вже їде поліцейський спецпідрозділ. Підключилися також і ФБР. Леснер відверто заявив, він не знає, хто чи що тут діє і з яких обставин.
Нема ніяких пояснень фактові, що люди зникають лише в одній частині району Вейнсвілл. Капітан одержав також повідомлення з Олбані стосовно тих підроблених продуктів, які, схоже, поширились по всьому Вейнсвіллі. Хімічним аналізом не виявлено жодних слідів будь-яких отруйних речовин. Цим, здається, спростовується попередня гіпотеза, ніби ця їжа використовувалася для того, щоб задурманити людину, примусити її покинути власну домівку і вийти на зустріч викрадачеві. Хай там як, але він застерігає всіх від уживання таких продуктів, бо наперед нічого не можна гарантувати. Фірми, спотворені назви яких фігурують на етикетках, заперечили будь-яку причетність до цієї справи. Вони готові виступити з судовими позовами проти будь-яких засіхань на їхні авторські права. Мер у своєму виступі, сповненому прекраснодушних банальностей, закликав населення району не занепадати духом. Міські власті тримають ситуацію під жорстким контролем. Мер, звичайно, мешкав не в районі Вейнсвілл. Після зборів чоловіки повернулись до барикад і почали вже було збирати дрова для великого вогнища на ніч, та виявилося, що це не потрібно, бо з Олбані прибула допомога. Ціла колона людей і різного спорядження. Всі чотири квартали оточила озброєна варта. Повсюдно встановили пересувні прожектори. На всій території було оголошено 8-годинний комендантський час. Містер Картер не бачив усього того шарварку. Він цілий день рибалив. Повернувся, коли вже заходило сонце. Охорона його не затримала, і він спокійно дійшов додому. «Сьогодні ловилося до стоту чудово», – проголосив він. Молени провели кошмарну ніч. Вони навіть не роздягалися. Із сторожкої дрімоти їх раз у раз виривали спалахи прожекторів за вікном та важка хода охоронців. О 8-й годині ранку в неділю зникло ще двоє чоловік. Пропали з густонаселеного кварталу, що охоронявся суворіше, ніж концентраційний табір. Близько 10-ї години містер Картер, не звернувши ніякої уваги на заборону з боку моленів, закинув на плече риболовецькі снасті і вирушив у путь. Від 30 квітня він не пропустив ще жодного дня і не збирався пропустити жодного й далі, аж до кінця сезону риболовлі. О півдні в неділю пропала ще одна людина, збільшивши загальний рахунок до 16. О 1-й годині дня знайшлися всі зниклі діти. Поліцейська машина натрапила на них на шосе неподалік від вулиці міста. Їх було 8, серед них хлопчик Кармайклів. Вони були у паморочному стані, але дибали в напрямку своєї домівки. Їх негайно відправили до лікарні. А про зниклих дорослих не було жодного сліду. З уст в уста новини поширювалися куди швидше, ніж їх змогли прознести преса та радіо. Діти були цілком здорові, не мали ніяких ушкоджень. Під час психіатричного обстеження було виявлено, що діти не пам'ятають, де вони перебували і яким чином туди потрапили. Єдиний факт, який установили психіатри, це те, що у дітей було таке відчуття, наче вони літали, і це відчуття супроводжувалося болями в животі. Задля безпеки дітей залишили в лікарні і приставили до них охорону. Але між полуднем і вечором у Вейнсвіллі зникла ще одна дитина. Перед самим заходом сонця містер Картер повернувся додому. В його заплічному мішку було дві великі райдужні форелі. Він весело привітався з моленами і пішов до гаража чистити рибу. Джим Молен похмуро поплентався у двір слідом за ним. Він хотів запитати старого про щось почути від нього день чи два тому. Не міг точно пригадати, що саме, але здається, щось важливе. Через паркан його окликнув найближчий сусіда, прізвища якого він не пам'ятав. «Молене, по-моєму, я знаю». «Що?» – озвався Молен. «Ви обміркували ті гіпотези?» – спитав сусіда. Худющий чолов'яга в жилетці і без піджака, з лискучою лисиною, яка під західним сонцем здавалася червоною. «Звичайно. Тож слухайте.
Це не може бути викрадач, адже цей хтось діє геть безглуздої логіки. Правильно? Мабуть, так. Маніяк теж виключається. Як би він міг захопити 15-16 чоловік і повернути дітей? Навіть ціла зграя маніяків не спромоглася б. Та ще й при тій купі фараонів, що їх приставили нас стерегти. Правильно? Так. Далі. Краєчком ока Молен помітив товсту сусідову дружину, що спускалася з заднього ганку свого будинку. Вона підійшла ближче і прислуховувалася. Те саме можна сказати і про банду кримінальників. Та хоч і про банду марсіян. Таке вчинити неможливо. Та й навіщо? Нема причин. Треба шукати чогось зовсім нелогічного. І тоді лишається тільки одна логічна відповідь. Молен уважно слухав, поглядаючи на жінку. А вона дивилася на нього, склавши руки на фартуці, що вкривав могутні груди. Вона, можна сказати, поїдала його очима. «Чи вона за щось сердита на мене?» – подумав Молен. «Що я такого зробив?» «Ця єдина відповідь», – повільно проказав сусід, – «полягає у тому, що десь тут поруч утворилася дірка. Дірка в неперервній системі простір-час». «Що?» – смикнувся Молен. «Я щось не дуже зрозумів». «Дірка в часі», – почав пояснювати лисий сусіда. «Або ж дірка у просторі. Або і там, і там. Не питайте, звідки вона взялася, але вона є. Ось так, просто. Людина стопне оцю дірку, і всі діла. Вона вже не тут. Або вже не тепер. Або не тут, і не тепер заразом. Цю дірку, ясна річ, побачити не можна. Це ж четвертий вимір. Але вона є. Я розумію так, якби можна було простежити або відтворити всі переміщення тих людей, ми б виявили, що кожен із них пройшов через якусь певну точку. І зник. Молен замислився. Це звучить досить цікаво. Але ж відомо, що багато людей зникло прямо у себе вдома. Еге ж, погодився сусіда. Дайте подумати. Розумію. Та дірка у просторі часі не стоїть на одному місці. Вона рухається, кружляє навколо нас. Спершу у домі карпентерів. Тоді сама собою чомусь переходить в інше місце. «А чому вона не залишає межі цих чотирьох кварталів?» – спитав Молен, косячи здивованим оком на жінку, яка так само пильно й гостро дивилася на нього, міцно стуливши губи. «Ну, – сказав сусіда, – можливо, для неї теж існують якісь обмеження». «А чому повернулися діти?» «О, ради Бога, Молене! Не можна так вимагати, щоб я відразу збагнув усі найдрібніші деталі. Хай там як, але це гарна робоча гіпотеза. Для того, щоб повністю розібратися в цій справі, нам потрібно ще багато фактів». «Ей, там, привіт!» – гукнув містер Картер, виходячи з гаража, і показуючи їм дві чудові форелі, ретельно обчищені та вимиті. «Форель – то гідний поваги супротивник для риболова. А на додачу ще й розкішна страва. Незрівнянна забава. Незрівнянна їжа». І неквапом почимчикував до будинку. «У мене є ще краща гіпотеза», – сказала раптом сусідова дружина, опускаючи руки з грудей і впираючи їх у тілисті боки. Чоловіки повернулись до неї. «Скажіть мені, хто тут є одна однісінька персона на всю округу, яку ані трохи не турбує все, що діється навколо? Хто вештається повсюдно з торбою, де, як він каже, в нього риба? Хто теревенить усім, ніби цілісінькі дні проводить десь на рибалці?» «Ой, ні», – зітхнув Молен. «Тільки не татусь Картер. У нього щодо риболовлі вироблена ціла філософія». «Мені байдуже до філософії», – вриснула жінка. «Може, він дурить вас, та мене не обдурить. Я точно знаю, що він єдина людина в усій околиці, яку зовсім не обходить все те нещастя. Він тільки трохи вештається тут, а потім зникає кудись кожного дня. Так що лінчувати його і то мало». Випаливши все це, вона круто повернулась і перевальцем пошкандибала до себе в хату. «Пігма, Молене», – промовив лисий сусід. «Мені дуже шкода. Ви ж знаєте, які вони ці жінки. Вона сьогодні трохи як не своя. Хоча наш Дані зараз у безпеці, в тій лікарні». «Пусте», – сказав Молен. «Вона не розуміє, що таке неперервна система простір-час», – поважно ствердив сусід. «Я все їй поясню ввечері.
а вранці вона вибачиться. От побачите». Чоловіки потиснули один одному руки і розійшлися по домівках. Швидко засутеніло, і по всьому містечку засвітилися прожектори. Потужні промені наскрізь прорізали кожну вулицю, проникали на подвір'я, відбивалися у щільно зачинених вікнах. Мешканці Бейнсвіла принишкли у своїх домах, чекаючи, хто зникне далі. Джим Молен палко жадав би схопити таємничого винуватця власними руками. Хоч на мить, більше йому нічого не треба. А натомість сиди, згорнувши руки, і чекай. Цілковита безпорадність. Губи в його дружини зблідли й порепались. В очах туга й втома. Тільки містер Картер був веселий, як завжди. Він порався на кухні, смажив форель, радий почастував молодят. «Я сьогодні надибав причудову заводь», – оголосив містер Картер. «Біля гирла старої затоки. Там, де в неї вливається маленька річечка. Я рибалив там весь день. Сиджу собі спершись на кам'яний бережок та й поглядаю на хмарки. Дивовижна річ ті хмарки, скажу я вам. Завтра знову туди піду і рибалитиму весь день. А потім піду ще далі. Мудрий рибалка не буде вичерпувати з річки всю рибу. Поміркованість – то закон рибальства. Трохи візьми, трохи залиш. Я часто замислювався». «Ой, тату, прошу тебе», – зойкнула Філіс і вибухнула плачем. Містер Картер сумно похитав головою, поїдливо всміхнувся і досмажив форель мовчки. Потім перейшов до вітальні і заходився робити нову мушку. Молени пішли спати геть знесилені. Джим Молен пробудився і сів на постелі. Глянув у бік. Дружина спить біля нього. На світляному циферблаті ручного годинника побачив час. 4:58. «То вже ранок», – подумав він. Джим устав з ліжка, натягнув халат і, ступаючи обережно, спустився сходами до вітальні. Тут прожектори світили прямо у вікна, за якими моготіли постаті охоронців. «Можна не хвилюватися», – зважив він і пішов на кухню. Намагаючись не шуміти, налив собі склянку молока. На холодильнику лежав кекс. Він відрізав собі скибку. «Викрадачі», – згадав Джим, – «маніяки, прибульці з Марса, дірки в просторі. Або якісь інші комбінації». «Ні, то все хибні пояснення». Він знову силувався пригадати, про що хотів запитати містера Картера. Щось вельми важливе. Він сполоснув склянку, поклав кекс назад на холодильник і попрямував до вітальні. Раптом якась сила шалено смикнула його в бік. Щось міцно тримало його. Він замолотив руками, але попадав кулаками в порожнечу. Те щось стискало його, немов залізною рукою. І тягло, тягло. Валило з ніг. Він рвонувся в другий бік, судорожно шукаючи, за що почепитись. Ноги відірвалися від підлоги, і він на мить завис у повітрі, вигинаючись і брикаючись. Затиск навколо ребер був такий тісний, що Джим не міг навіть дихнути. Не те, що зойкнути. Його невблаганно тягнуло кудись угору. «Все-таки в дірку», – подумав він і ще раз спробував крикнути. Несамовито розмахуючи руками, зненацька натрапив на спинку канапи і підтягся до неї. Але канапа злетіла вгору разом із ним. Він різко шарпнувся, затиск трохи послабився, і Джим упав на підлогу. Він навкарачки рвонувся до вікна. Затиск наздогнав його, та Молен був уже біля радіатора опалення і встиг обхопити крайню секцію обома руками. Тепер він справді міг опиратися невідомій силі. Знову шарпнувся і зачепився за радіатор спершу однією рукою, потім другою. Радіатор аж заскрипів, коли та страшна тяга посилилась. Моленові здалося, ніби його ось-ось розірве у попереку, але він тримався, напруживши кожен м'яз до крайньої межі. І раптом затиск геть пропав, наче його й не було. Джим гепнувся на підлогу.
Коли він отямився, був уже ясний день. Філіс, закусивши губу, бризкала водою йому на обличчя. Він заморгав, якусь мить не розуміючи, де він є. «Я ще тут?» – прошепотів Джим. «Ох, нарешті!» – зітхнула Філіс. «Що трапилось? О, любий, давай виберемося звідси!» «Де твій батько?» – язик погано слухався його, але він звівся на ноги. «Рибалить. А ти сядь, будь ласка, я викличу лікаря». «Ні, зачекай». Молен вийшов у кухню. На холодильнику лежала коробка з кексом. На ній було написано «Кондитерська Джонсона, Вейнсфілд, Нью-Йорк». З великою літерою «К» в назві «Нью-Йорк». Власне, зовсім незначна помилка. І містер Картер. Невже відповідь саме тут? Молен піднявся нагору й одягся. Тоді зібгав коробку, засунув її до кишені і бігцем вискочив з хати. «Не чіпляй тут нічого, доки я вернуся», – гукнув він уже з надвору. Філіс простежила, як він сідав у машину і виїхав на вулицю. Затиснувши рукою рота, щоб не закричати, вона попленталася на кухню. За чверть години Молен був біля старої затоки. Залишив машину і побіг до води, пукаючи на все горло. «Містере Картере! Містере Картер!» Він ішов так берегом і гукав добрячих 15 хвилин, все далі заглиблюючись у густий ліс. Дерева підступали до води так близько, що йому раз у раз доводилося йти бродом. Інакше не проберешся. І все одно він чимдалі прискорював ходу, здіймаючи силу бризок, ослизаючись на камінцях. «Містере Картер!» «Агов!» Почувся раптом голос старого. Молен рушив на звук, угору по розтоці, і скоро побачив містера Картера. Той сидів на крутому березі невеличкої заводі, тримаючи в руках довге водилище. Молен видерся нагору і сів поруч з ним. «Обережніше, синку», – промовив містер Картер. «Я дуже радий, що ти послухався моєї поради щодо рибалки». «Ні», – видихнув Молен. «Я хотів би, щоб ви мені дещо розповіли». «З радістю», – відповів старий. «Про що ж ти хочеш дізнатись?» «Рибалка не повинен повністю знериблювати водойму, так?» «Я не знериблюю». «А дехто може?» «Приманка. Чи кожен добрий риболов користується штучною приманкою?» «Я пишаюся своїми мушками», – заявив містер Картер. «Я намагаюся зробити їх якомога ближчими до натуральних. Ось, наприклад, досконала копія шершня». Він висмикнув жовту принаду з гачком зі свого капелюха. «А ось гарненький москіт». Раптом у старого рибалки ворухнулись волосінь. Він легенько, але впевнено повів поплавець у бік і різко підсік. Тоді впіймав рукою тріпотливу рибку і показав її Моленові. «Ця ще дитина. Я її не лишу собі». Він обережно звільнив гачок з-під тремтячих зябрів, пустив форелю воду. «От ви випустили її на волю. Як ви гадаєте, вона щось зрозуміла? Чи не розповість вона про все рибам?» «Ні», – сказав містер Картер. «Досвід не може їх чогось навчити. У мене вже по два і по три рази клювала одна і та сама рибна малеча. Вони ще повинні добре підрости, поки щось уторопають». «Розумію», – Молен поглянув на старого. Містера Картера зовсім не обходив навколишній світ, що лишався байдужий до того жаху, яким сповнився весь Вейнсвілл. «Рибалки живуть у якомусь відокремленому малому світі», – подумав Молен. «Шкода, що тебе не було тут кілька годин тому. Я підчепив розкішний екземпляр, такого, знаєш, дебелого самця, не менше 2 фунтів. Я тобі скажу, то була таки заважка битва для такого старого бойового коня, як я. І він таки зірвався з гачка. А нічого, буде інший. Гей, то куди ж ти?» «Додому!» – крикнув Молен, стрибаючи у мелководдя. Він уже знав, що йому кортіло знайти у містері Картері аналогію. Тепер вона стала цілком ясна. Сумерний містер Картер виловлює своїх любих форелей, точнісінько так само, як інший, величезний рибалка виловлює своїх. «Я додому», –
попередити наступну рибку», – гукнув Молен через плече і поскользнувся на кам'янистому річковому дні. Аби ж тільки Філіс не чіпала ніяких продуктів. Він витяг з кишені картонку від кексу і зі злістю кинув якнайдалі. Мерзенна приманка. Тим часом обидва рибалки, кожен у своїй відповідній сфері, всміхнулися і знов закинули вудки. Кінець оповідання Роберта Шеклі «Сезон риболовлі». Для вас читав характерник. 9 липня 2020 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на YouTube.